буквально напередодні 1 січня нового року, дня відкриття зони вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом, з'явилась приємна новина. Вже з 10 січня 2016-го низка вітчизняних виробників молочної продукції зможуть продавати її на європейському ринку. У цьому переліку підприємство «Лакталіс Миколаїв». Незважаючи на французьке походження компанії «Лакталіс», вихід на ринки європейських країн тривалий час був недосяжною мрією. Адже найпотужніший на планеті ринок Старого світу ставить численні вимоги до претендентів. Навесні минулого року ми цікавились у керівництва «Лакталіс Миколаїв», що необхідно для торгівлі з європейцями. Європа вся виготовляє молочну продукцію, яку бере з господарств. То есть только 100% это хозяйство, частного сектора там нет. Нам не дадут разрешения в Европу ввести продукцию, если мы хоть что-то берем с частного сектора. Для того, чтобы получить евро-номер для нас, для того, чтобы мы поставляли на Европу, нужно, чтобы наши все поставщики, наши коллеги получили тоже евро-номера. Это все поставщики там, тары, упаковки, материалов и всего прочее. Так как приоритет наш работать только с украинским рынком по ингредиентам и по упаковке, то есть чтобы как бы это и политическая, и социальная задача нашей компании, то наши как бы украинские партнеры, ну, или не спешат, или не совсем готовы еще получить эти номера. Поэтому это тоже тормозится по независящим от нас причинам. Но процесс идет. Я думаю, что хочется, чтобы он был быстрым, но а как он будет, посмотрим. А мы по качеству продукции уверены, что мы сейчас бы уже готовы были поставлять на европейский рынок. Це інтерв'ю ми записали у квітні 2015 року. Ймовірно, відтоді всі необхідні умови були виконані. Принаймні, гадаю, більшість. І вже у січні 2016 року продукція миколаївського підприємства попрямує до споживачів у країнах Європейського Союзу. В якості виробів «Лакталіс Миколаїв» ми могли переконатися давно. Что делают предприятия современные для получения европейского сертификата? Ну, во-первых, у них есть, как правило, у того же «Лакталиса», есть опыт получения сертификатов соответствия в Украине. Долгие годы они проходили процедуру сертификации, они внедрили систему качества, они внедрили систему безопасности ХАСП, но это уже у всех на слуху. То есть они сделали все этапы, чтобы быть готовым вот к этой европейской модели. Анонсована зміна економічних стосунків з Європейським Союзом сприймалася в суспільстві та в експертному середовищі не абсолютно однозначно, але загалом схвально. Зокрема тому, що співпраця з Росією, донедавна основним ринком збуту української продукції, скорочена до мінімуму. І не наша держава в цьому винна. Інша річ, що цілком логічно рубаючи міст зі східним сусідом, наше керівництво мало що зробило для адаптації вітчизняного виробника до умов нового для більшості українських підприємств європейського ринку. На протяжении 23 лет, как существует наша Украина как независимая, правительством и властью не уделялось внимания тому, чтобы у нас развивалась промышленность. И сегодня всего-навсего 226 предприятий, которые на 1 января 2016 года имели право вывоза товара за границу. То есть они получили право для того, чтобы они фактически свое производство адаптировали к тем стандартам, которые существуют в Европе. Основная же масса субъектов хозяйства, которые работают в малом и среднем бизнесе, этого не сделали. Потому что большей части мы были ориентированы на Россию. Европейский рынок отличается тем, что он в первую очередь защищает потребителя. И главными условиями являются показатели безопасности, а качество подразумевается само собой. Вот это вот основное отличие. И постепенно, когда сейчас законодательство меняется, что происходит? На соответствие европейским директивам принимаются технические регламенты украинские, принимаются они, переходный период может составлять до 10 лет, а то и больше. Потому что привести в соответствие, в полное, довести до того, что качество само собой, а безопасность обязательно,
От на це требується дуже большое время. Серед очікувань від економічного зближення з Європою від початку згадували появу на ринку дешевшої за українську продукції з ЄС. Але за останні два роки відношення гривні до євро і долара відчутно змінилося. За ту ж саму зарплатню українець тепер може купити набагато менше навіть вітчизняної продукції, котра подорожчала не так істотно, як зарубіжна. До позитивних наслідків приєднання до зони вільної торгівлі можемо віднести розширення асортименту товарів та запровадження нових, більш жорстких стандартів якості. Але якщо лідери галузей вже вивели своє виробництво на рівень близький до європейського, то решті доведеться вкласти чималеньку суму у модернізацію. Є у мене таке підозріння, що далеко не кожен зможе це зробити, тому що, як ви пам'ятаєте, предыдущая власть оцінювала взагалі цей процес в 160 миллиардов евро. Но некоторые смеялись с этой цифрой, говорили, что это половина из нее будет украдена, кто-то говорил, что будет украдено практически все. Но факт заключается в том, что все равно несколько десятков миллиардов евро, это как минимум на промышленность Украины надо инвестировать для того, чтобы наши региональные лидеры могли свободно торговать с Европейским Союзом. Где взять эти деньги? То есть понятно, что самих товаропроизводителей нет, государства вы бюджет знаете, даже не запланировано ни копейки в эту сторону. Єврооптимісти впевнені, що до України прийде різногалузевий європейський бізнес і таким чином підвищить зарплати та інші стандарти. Але, запрошуючи європейських бізнесменів, наша держава не створює гідних умов, до яких звик цивілізований світ. Декларації деклараціями, а гарантій підприємцям як не було, так і немає. Гарантій, що їх завод, фабрику, компанію не відіжме якийсь депутат, чиновник чи просто бандит за мовчазної згоди держави. Позитив от вступления в зону свободной торговли мы как общество реально увидим через 4-5 лет. Но в лучшем случае через 3 года. Но для этого должна быть еще программа государственная, которая это будет стимулировать внутреннего товаропроизводителя на экспорт. Зона свободной торговли, она повлияет на то, что часть наших производителей будут стараться переориентировать свое производство на то, чтобы работать с Европой. А для этого нам нужно что? Изменить систему налогообложения, дать им возможности преференции. Нам нужно решать вопрос с энергоносителями, потому что одна из больших проблем это сегодня, что мы новое предприятие, или которое реконструируется, мы сегодня должны платить огромные деньги то за присоединение к электросетям, то за техническую документацию. В этом, естественно, без власти нам помочь нельзя. И я считаю, что вот здесь как раз роль нас, общественных организаций, очень велика, потому что мы должны настоять на том, чтобы правительство как можно быстрее повернулось к нашим отечественным производителям и помогло им переориентироваться. Маємо пам'ятати і про те, що відкриваючись Європі, ми ризикуємо побачити на нашому ринку безліч продукції не обов'язково європейського виробництва, але тієї, що нікому не цікаво в Європі, через низьку якість. Чи зможемо ми захиститися від цього? Питання відкрите. Про це та інші аспекти економічного зближення з Європейським Союзом ми поговоримо в найближчій передачі «Ракурс» у середу 13 січня о 20:00. Доволі успішним став 2015 рік для Южної судоремонтної компанії. Цими днями її фахівці продовжують виконання низки замовлень, зокрема використовуючи виробничі потужності Чорноморського суднобудівного заводу. У 2015 році ЮСК виконала 13 замовлень. Показник, як відзначає керівник компанії, достатньо позитивний. И если сравнивать с 2014 годом, то 2015, конечно, был более удачный в плане заказов и в плане выполнения работ. Также хотелось бы отметить, что мы не сократили ни одного рабочего места. И это неплохой показатель, потому что ситуация в стране не совсем, скажем, располагает к наращиванию производства, но ми цим гордимося. Підприємство займається ремонтом здебільшого технологічного водного транспорту, буксирів річкових та морських, допоміжних і спеціалізованих суден та кораблів. В основному то закази, які ми ремонтуємо, це закази, в общем-то, 30-літній
давности постройки и строили в свое время и в Югославии, и в Польше. И вот каждый заказ похожий, и в то же время он является индивидуальным по своему строению. В процессе работы приходится находить какие-то нестандартные решения, которые бы позволили в первую очередь качественно выполнить ремонт, а с другой стороны найти более современные способы восстановления или, скажем, ремонта заказа. Водотоннажність більшості з них вимірюється сотнями тонн. Хоча компанія готова ремонтувати судна і середньої, і великої тонажності. ЧСЗ та «Океан», з якими співпрацює ЮСК, мають достатні потужності. Для цього потрібно, звісно, привлечь іноземних судовладельців. Це греки. Большой интерес греческие компании проявляют к Украине, но, к сожалению, ситуация на сегодня оставляет желать лучшего в плане экономики, в плане нестабильности и военных действий на востоке нашей страны. Прокоментував директор компанії і подію, що стала основною темою сьогоднішньої програми щодо поглиблення економічної співпраці України з Європейським Союзом. Наши заказчики – это резиденты Украины. Что касается зоны вільної торговли с странами ЕС, пока мы не ощутили никакой разницы. Вот единственное, что может быть, будут более спрощенные условия поставок запасных частей, потому что многие двигатели у нас иностранного производства, в основном это Польша, Германия. И, может быть, в этом плане нам будет более легче уже растамаживать и доставлять эти грузы к нам. А в найближчих планах на 2016 рік – поглиблення співпраці з військово-морськими силами України. Певний досвід ремонту кораблів компанія вже має і сподівається на нові військові замовлення. Але в разі збільшення обсягів виробництва необхідно буде доукомплектовувати штат підприємства. Сьогодні колектив складається з 50 працівників і є вакансії. Це і електрики, це слесарі, це дизелісти, це плотники, це маляри, трубопроводчики. Люди, имеющие опыт работы на судоремонте и на судостроении, готовы к диалогу. Має підприємство і власні програми з вирішення кадрових питань. Докладніше про це розповімо в одному з найближчих випусків «Ділового вісника».